Останнім часом у ЗМІ все частіше з'являються повідомлення про те, що собаки нападають на людей. Так, днями у мережі Facebook жителька Виноградова повідомила про те, що її покусали собаки прямо на вулиці. Жінка була з двома малолітніми дітьми, однак, як пише дописувачка, собаки атакували саме її. Потерпілі надали допомогу медики Виноградівської районної лікарні. Правоохоронці встановили, що інцидент трапився на вулиці Тюльпанів, поблизу однієї з місцевих крамниць. Також з'ясували, що у результаті нападу жінка отримала кілька колото-рваних ран. Дільничні офіцери поліції встановили власника собак. На нього склали адміністративний протокол. Випадки нападу собак на людей хоч і трапляються, але не часто. Та усю відповідальність несуть господарі домашніх тварин, каже старший інспектор відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Закарпатській області Євгенія Красилинець. У разі порушення отримання собак на їх власників може бути притягнуто до адміністративної відповідальності та кримінальної, а також цивільної. У випадку порушення правил, якими забороняється вигул собак без повідків, намордників або недозволених для вигулу місць, власник собаки нестиме адміністративну відповідальність за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І в даному випадку на власника буде накладено штраф. І у разі, якщо потерпілому внаслідок бездіяльності господаря собаки було спричинено середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження, то власника собаки можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Як правило, випадки нападів трапляються з вини власників, які зневажають елементарними правилами безпеки оточення, вигулюють собак без намордників, не в змозі контролювати їхню поведінку, відпускаючи з повідка. Я взагалі до собак нормально ставлюсь, але без намордника, там дітки ходять і так. Лучше завжди, щоб не було ніяких проблем, лучше з намордником і вигулювати, як потрібно, як по закону. Треба намордник дати, треба на поводку держати собачку. Ну, як кожна мама переживає за свою дитину, я думаю, що треба сказати. Але люди всяко реагують на таку ситуацію. Одні можуть повозмущатись, а одні можуть прийняти до уваги. У багатьох людей виникає страх при зустрічі з агресивною собакою, які тварини добре відчувають. Тож до зустрічі варто бути готовими. У першу чергу я їй кажу, що не хвилюватись, потрібно не втікати, бо я собаки всякі. Вони можуть побігти за дитиною, але спокійно, і попросити когось допомогу. Причини ж нападу собаки на людину не завжди зрозумілі. Спровокувати її може все, що завгодно. Раптовий гучний звук, жестикуляція, відчуття страху та навіть природне явище. Тому обережними при контакті з собаками потрібно бути завжди. Не варто їх злити та від них втікати. Якщо тварина все-таки почала атаку, то необхідно кинути в неї куртку або рюкзак, щоб блокувати дії. Ну, а найкращий спосіб, якщо ви бачите зграю собак, просто обійти їх стороною.